Бог показав мені, що нічого не треба втрачати, маючи 0,01%. Це після того, коли повторно залетів снаряд від града і за метр-півтора встромився в бетон, але не здетонував. Перші думки такі були, що Бог зробив подарунок, і ми зараз тут всіх розірвемо на куски, і ніхто не буде мучитись, ну, особисто я. Але коли відкрив очі, спочатку думав на тому світі, тільки не знав, чи в раю, чи в аду. Але почувши голоса і тому подібне, зрозумів, що таки дійсно сталося, що він не здетонував, і я вижив. От. І під час, коли нас вже вивозили вночі на КамАЗі, дуже було холодно. Це пов'язано з тим, що велика і втрата крові, і практично не було на той момент медичної підтримки, це 14-й рік. Але думками тими, що просто так нічого не буває, я знав, що мушу доїхати. І ті обстріли, які відбувалися, в душі десь там смішно було, тому що, ну, ви марно стріляєте, ви тільки тратите боєприпас, а ми мусимо доїхати. Доїхав до гелікоптера. Потім на гелікоптері в Харків, ой, не Харків, а може і Харків, я вже мало що пам'ятаю з того. І потім перша зустріч з дружиною. Ми бачилися декілька секунд, от, і лікарі відмовляли її від того, тому що ну, нога, понятне діло, вона вже знала, от, і рука, лице дуже пошкоджене було. Вона тоді приїхала якраз з Анатолієм, який на сьогоднішній день дуже велику вклад робить у ремонт, покрас, фарбування автомобілів. От, і ми побачили декілька секунд, і вони з Харкова поїхали додому, а я в той момент літаком до Львова. І через день дружина, тоді ми насправді дуже багато часу проводили разом. Вона приходила саме перша і її виганяли від мене, тому що потрібно було йти додому. Вона сиділа, просто тримала за руку, читала якусь поезію, от, розказувала, що там зайчата, це діти наші. От я їй періодично писав, що перезвони до того, як там побратими. От, кажу, там знаходяться патрони додаткові, там якісь цукерки були, там якась їжа, тобто де що було, розказував. Потім було багато думок, оцінюючи свою ситуацію, дуже хотілося назад на війну і продовжити захист країни. Згодом я змирився з тим, що з моїми пораненнями я буду більше обузою там. І хтось піде мені допомагати і втратить, можливо, життя. І змирився з тим. І схилився до того, що тут також є фронт, на якому потрібно комусь воювати. От. Потім ще такий, коли хтось із волонтерів приніс біля мене, поклав автобіографію Ніка Вуйчича. Якби мені її дали, сказали, ну, читай, то тобі допоможе, я би сказав, а можливо, ту книгу запустив би за ним. От, а коли таким от методом випадковості, так? Вона лежить, тебе є вільний час, ти заходиш, о, щось там цікаве ніби, починаєш читати. От, і коли читаєш його автобіографію, як він до школи ходив, як він став великим меценатом, як він також хотів життя покінчити самогубством. Співставляючи його і співставляючи свої поранення, ти думаєш, ну блін, тебе набагато більше є, ніж у нього. Тобто людина, яка взагалі без рук, без ніг. Одним із самим таким також мотиваторів – це сором перед батьками, чиї діти не повернулися з війни. Сором перед хлопцями та дівчатами, які не зможуть зробити кроку в своєму житті, пересівши на візочки. Сором перед тими, хто загинув. І падати духом, шукати винуватих, то не поверне ногу, то не поверне руку, то не поверне те твоє попереднє життя.